Гроші, повноваження на місцях. У Сумах відбулося засідання регіональної платформи Асоціації міст України. Керівникам міста ОТГ презентували проєкт конституційних змін та бюджетних новацій щодо децентралізації влади, який ініціював Мінрегіон. Міські голови, очільники ОТГ та представники експертного середовища зібралися на регіональне засідання Асоціації міст України. Основне питання на порядку денному – проєкт змін до Конституції у частині запровадження дворівневої системи органів місцевого самоврядування, створення виконавчих органів на рівні обласних рад та перерозподіл податку на доходи фізичних осіб на користь органів місцевого самоврядування. Оскільки з наступного року у нас будуть забрані з місцевих бюджетів, це і надходження від податків від місцевих акцизів, в тому числі як на паливомастильні матеріали, так і на горілчані і табачні вироби. Крім того, у нас зникає субвенція на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад і органів місцевого самоврядування для зміцнення їх фінансової бази і для провадження тих повноважень, які їм передаються в рамках реформи децентралізації влади, потрібні нові надходження до бюджетів. Таким чином пропонується передати до місцевих бюджетів 100% від податку на доходи фізичних осіб. На даний момент спроможні органи місцевого самоврядування в Україні отримують лише 60% від цього податку. Якщо нам передають сьогодні повноваження і ми збільшуємо кількість наданих послуг сьогодні, це більше 200 послуг ми на місцевому рівні надаємо. Ми хочемо, щоб також відповідні джерела фінансування були. Ми кажемо сьогодні про підвищення 60-70% ПДФО для місцевих громад, для об'єднаних територіальних громад. Ми сьогодні кажемо про можливості залишення акцизного податку. Ми сьогодні кажемо про зміни в податковому кодексі щодо розміщення щодо сплати ПДФО за місцем здійснення діяльності, щоб не виводили підприємства з області, з міста, тому що є така негативна тенденція, коли міста можуть залишитися без коштів. Добровільне об'єднання громад, з одного боку, передбачає передачу низки додаткових повноважень на місця, відкриває нові перспективи для розвитку територій. А з іншого, додає відповідальності. Адже вкрай важливо розробити ефективний механізм виконання цих функцій, запевняє голова регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Лисенко. І ми це розуміємо, і ми будемо відстоювати права кожного сумчанина, ми будемо відстоювати права кожного члена об'єднаних громад на території нашого міста. Є порозуміння сьогодні вже з обласною адміністрацією, тому що перспективний план затверджений. Ми також врахували всі пропозиції всіх членів асоціації. Ми сьогодні обговорили всі питання, є повне порозуміння. Я сьогодні відзвітував про те, що на сьогодні збільшена кількість асоціацій. У нас долучилося до нас 8 територіальних об'єднаних громад. І сьогодні об'єднані територіальні громади розуміють, що Асоціація міст України – це той орган, який відстоює інтереси кожної людини в кожній громаді. Децентралізація вже показала свою ефективність. Своїми здобутками, перспективами діляться голови об'єднаних територіальних громад. Ми, як представники із Олександром Миколаєвичем, я є представник Сумської області в управлінні міст України, двоє людей це представляє Сумську область. Дуже позитивні є, скажімо, такі приклади цієї роботи і те, що вдалося зробити асоціації за минулий рік. Це також, в першу чергу, є наслідком тієї, скажімо, роботи, яку і ми безпосередньо проводимо, і сама політика асоціації. Зокрема, завдяки багато в чому нам з Олександром Миколаєвичем, в минулому році нам вдалося, наприклад, завести субвенцію на розвиток малих міст, саме тих міст, невеликих районних центрів або маленьких міст, де немає статусу районного міста, на розвиток соціальної інфраструктури. Тому, слава Богу, знаєте, що до нас прислухаються. Нас прислухаються на рівні від міністрів, від депутатів Верховної Ради до прем'єр-міністра, до президента. Олександр Лисенко сподівається, що інтереси місцевого самоврядування будуть враховані на законодавчому рівні. І ми чекаємо все ж таки на прийняття змін до Конституції, на затвердження уже адмінреформи, на остаточний вихід уже на місцеві вибори. Тому що ми розуміємо, що в жовтні місяці цього року будуть вибори, і вони вже будуть за новою системою, за новим виборчим кодексом, і будуть обиратися голови об'єднаних територіальних громад, депутати всіх рівнів, тобто буде обиратися місцеве самоврядування. А місцеве самоврядування, я хочу на цьому наголосити, це саме ті органи, які щоденно
на першій ланці співпраці з мешканцями працюють. Тому це дуже важливо. Ми розуміємо, що у нас два депутати Верховної Ради по мажоритарних округах. У нас сьогодні є депутат по списку, який пройшов від «Слуги народу». Ми сьогодні повністю співпрацюємо з депутатами, і вони розуміють нас. І мені, я можу з гордістю сказати, що от є порозуміння, є співпраця, і коли ми надаємо наші пропозиції щодо необмеження прав місцевих громад, вони це розуміють. У підсумку засідання учасники одностайно ухвалили концепцію змін, розроблену Асоціацією міст України. Марина Карпенко, Олександр Яловець, ITV.